Вітаю глядачів. І сьогодні ми подивимось новинку від автоісторії МАЗ-6312. Ці модельки мені дав мій колега для огляду, за що йому дякую. Я вирішив зробити відразу огляд двох моделів, тому що вони практично одинакові, тільки кабіни різні. Одна до рестайлингова, одна після рестайлингова кабіна. А так в них все решта ідентична. Вони запаковані в такій пачці, в коробці автоісторія МАЗ-6312. Зворотнього боку фотографії моделів, які випускає ще цей виробник. Давайте ми їх зараз розпакуємо. Подивимось. Вони ще запаковані. Так, вона треба такий лістер, пластиковий ущільнювач, щоб запобігти пошкодженню модельки. Ось. Така моделька з новою кабіною. Тут. Інше. З синьою кабіною старою. Ось такі в нас сьогодні на огляді дві модельки будуть. МАЗ-6312 бортовий автомобіль з колісною формулою 6х4. Що випускався Мінським автозаводом з 2007 року. Відмінно підійде для транспортування любих вантажів, як сипучих, так і твердих. Простота ремонту та довговічність зробили його надзвичайно популярним. Повна маса автомобіля 12 тонн, максимальна вантажопідйомність 14 250 кг. МАЗ-6312 є універсальним шасі, на яке можна встановити найрізноманітніше обладнання. Найбільшою популярністю користуються модифікації бортові, тендрові та зерновози. І сьогодні ми оглянемо модифікацію бортовий з тентом. Що ж, давайте почнемо зі старої кабіни. Що я так скажу, на перший погляд непогані модельки, зроблені досить гарно, як та, так і та. Ось. Якщо тент знімається, так легенько раз і зняли тент. Кузов. На тенті імітація таких складок. Досить гарно зроблено. Так, на кабіні вогні автопоїзда просто профарбовані, вилиті з кабіною разом. І імітація люку. Всі решта ці пластмасові елементи, окремі детальки, дзеркала, козирьок, щітки лобового скла, бампер, решітка радіатора, світлотехніка, фари і фари дальнього світла галогенки, окремі детальки,
дзеркала бокового огляду, ручки на дверях, тут повороти на крилах. Це все окремі детальки. Давайте салон глянемо. Сидіння білого кольору, і там видно ззаду спальник білий. Кермо, важелі, панель приладів чорного кольору. Прилади там профарбовані білою фарбою, видно. Там не знаю, чи буде видно. Не видно. Так, кабіна підіймається. Ось там видно. Зараз зніму штемп, щоб було краще видно. Ось, видно імітація двигуна. Видно, де від нас система відходить окремою деталькою. Досить гарно зроблено. Непогано зроблені диски, як передні, так і задні. Гума досить непогана, з візерунком з боків. Так, на кузові тут імітація габаритних вогнів, але вони вилиті разом з кузовом, просто профарбовані. Так, ззаду тут є фаркоп. Задні стопи окремі детальки, їх сектора розділені, видно стопи, повороти, задній хід. Ось таке, дайте знизу подивимось. Знизу є напис MAS-6312, 1-43 масштаб, Marcon Toys, Made in China. Низ досить гарно пророблений. Видно передню балку, кермові тяги, поперечні тяги, імітація двигуна. Картер двигуна не профарбований окремим кольором, а чорний. Окремим кольором тільки газовидобувна система, тут глушник. Це решта ресивери, акумулятори, бак. Ящик для інструменту, все чорним кольором. Знизу ще є запасне колесо. Гарно видно кардани, задні мости. Ось так, досить гарно зроблено. Такий самий, з ним лютенцем краще. Видно було двигун. Подивимось двигун. Такий самісінький, як в того маза. Все. Відлично. Тільки кабіна вже нова. Салон також білий, сидіння. Спальник видно білий. Все решта таке саме. Фари окремі детальки, щітки лобового скла, дзеркала, ручка на дверях, повороти на крилах окремі. Все, решта такі самі детальки. Знизу також. Гарні модельки, мені сподобались. При нагоді, як буде можливість, собі колись куплю пізніше. Ось такі гарні модельки. Thank you.
Сьогодні в нас на огляді були модельки МАЗ-6312 від виробника «Автоісторія». До зустрічі!